Трагедія в Енергодарі. З даху 9-поверхівки зривається хлопець. До лікарні він потрапляє у вкрай важкому стані. Тупая травма живота, повреждення грудної полості, закрита черепно-мозгова травма. На рану хлопця Романа Ткачука вже немає. Юнакові було усього 20. Студент і спортсмен. Влітку, аби підзаробити, він влаштовується до місцевої фірми з ремонту дахів багатоповерхівок. Ніякої підготовки для роботи на такій висоті немає. Много зроблено не було, много нарушень було. В итоге був привлечений к роботам мальчик, який не пройшов ні інструктаж. Міська влада Енергодара, аби відремонтувати дахи кількох багатоповерхівок, обрала одну з фірм. А та, замість виконувати роботи, переуклала договір з іншою фірмою за набагато менші гроші. Працювали там не професіонали, студенти такі, як Роман. І тепер поліції довго розбиратися, хто винен у смерті хлопця. Покарати обіцяють усіх причетних. Буде надана правова кваліфікація по кожному із посадових осіб, які причетні є до проведення вказаних робіт, наймання на роботу, складання договору підряду. Непрофесіоналізм, непідготовленість та, на додачу, старе обладнання, що, скоріше за все, виготовлено у кустарних умовах. Із даху Роман зірвався якраз із таким механізмом. Сама ж фірма, куди влаштувався студент, зараз просто не працює. Якщо слідство, а згодом і суд доведуть, що роботодавці винні, їм світить 7 років тюрми. А разом із ними, ймовірно, ще й відповідальним за підписання такої угоди з міської адміністрації.